Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас працює Марія Трибушенко і про головні події сьогодення далі у випуску. Збирайте портфелі. В Україні навчальний рік розпочнеться традиційно. Однак, якщо епідситуація погіршиться, працюватимуть лише ті заклади, де вакциновані понад 80% вчителів. Врожайний рік. Таким вважається 2021 для кукурудзи. В Україні прогнозують до 36 мільйонів тонн валового збору зернової культури. Хокейні пристрасті. Вперше в історії Дніпра на льодовій арені зібралися хокеїстки із 5 клубів України. Спортсменки готуються до чемпіонату світу. І про це та інше більш детально. Обстріл українських позицій. Двох наших бійців-земляків поранено в зоні операції Об'єднаних сил. Сталося це в День Незалежності. Йдеться в повідомленні оперативно-тактичного угрупування «Схід». Травми 49-річного захисника із Кам'янського виявилися смертельними. Іншого пораненого доправили до Дніпра гелікоптером. Хлопець отримав наскрізне кульове поранення зап'ясних кісток, правої руки та вивих передпліччя. Спочатку бійцю надали меддопомогу в мобільному шпиталі, потім евакуювали до 16-ї лікарні Дніпра, де він переніс складну операцію. Наразі стан хлопця стабільний, кажуть медики. Отримав вкрай важке поранення правої кісті кульове. Тобто, коли він взяв автомат, була команда до бою, куля йому влучила саме в кість. Наш земляк, він з нашої області, з району, йому 34 роки, спілкуємося, настрій бойовий, бажання в нього, щоб йому максимально, щоб кість у нього була робоча, це ми всі цього прагнемо, і він має надії, що він повернеться, але все буде залежати від того, як далі буде що з кістю. На Дніпропетровщині за добу виявили 79 нових випадків COVID-19. Стільки ж людей подолали хворобу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових захворілих у Кривому Розі, Кам'янському та Дніпрі. З початку пандемії у регіоні зафіксували майже 140 тисяч випадків корони. Понад 132 тисячі людей одужали. Та лікарі попереджають, новий штам Дельта активно шириться країною. І він надто агресивний. Ситуація по ковіду погіршується і в Україні, і в нас в області. І сьогодні ми вже зафіксували тільки в лабораторії Мечникова 36 випадків дельта-штаму. Цей показник буде рости. Я щойно вернувся з відділення реанімації, де знаходиться троє наших пацієнтів. І хочу сказати, що цей вірус проходить, як правило, в дуже важкій формі. Безпечний ЦНАП. У регіоні співробітники центрів надання адмінпослуг влаштували флешмоб. Усі разом вакцинуються від коронавірусу. Так, власним прикладом демонструють, що потрібно бути відповідальним та турбуватися про здоров'я – своє та оточуючих. Долучилися до флешмобу і в Кам'янському. Як вакцинуються адміністратори, бачили наші журналісти. Згоду на вакцинацію. Туди. Адміністраторка Антоніна Борисова говорить, завдяки тому, що в їхньому ЦНАПі дотримувались правил карантину, коронавірусом тут майже не хворіли. А коли випала нагода ще більше убезпечитися за допомогою вакцини, моментально зголосилися на щеплення. Важливий захід, який допоможе запобігти поширенню хвороби. Вакцинація – це не боляче, не страшно і головне – дуже важливе для здоров'я. Вікторія Нельга зізнається, боїться уколів. Проте каже, щодня їй доводиться працювати з кількома десятками відвідувачів. Відтак, заради їхньої та власної безпеки погодилася щепитися від COVID-19. Ми захищені і захищаємо наших клієнтів.
відвідувачів ЦНАПу від такої коронавірусної хвороби. Загалом у ЦНАПі Кам'янського працюють 30 адміністраторів. Майже всі вони щепилися. Ще й колег з інших установ запросили. Адже у них тут розгорнули тимчасовий пункт вакцинації. Зручно, співробітники задоволені, тому що, якби, скажімо так, не без відриву від робочого процесу ми зробили таке добре діло. І далі продовжуємо працювати вже убезпечені, скажімо так, ще більше. Продовжуємо обслуговувати наших відвідувачів. Медсестра Альона Чулкова вводить вакцину Pfizer Comirnaty. Нині щепить 42 людини. Взагалі в центрі вакцинації ми вакцинуємо 170-150, по-різному, в середньому 150 чоловік в день. Ручки на місці працюють. У ЦНАПі за потреби планують проводити ще такі акції, аби вакцинуватися від коронавірусу могли всі, хто ще не встиг. Дніпропетровщина – лідер за кількістю вперше вакцинованих. Імунізуватися може кожен бажаючий повнолітній. Усі, хто щепився двома дозами, можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Школярі, збирайте портфелі. В Україні новий навчальний рік розпочнеться у звичайному режимі, оскільки Україна наразі в зеленій зоні за показниками захворювання на COVID-19. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Крім того, зараз немає фактів, що новий штам Дельта більше вражає дітей. Тому всі школи України відкриваються, як і заплановано, 1 вересня. Однак, якщо ситуація з коронавірусом погіршиться, працювати тимуть лише ті заклади, де вакциновані понад 80% вчителів, наголосив міністр. Зараз в Україні таких шкіл менше половини. Ми розпочинаємо звичайний навчальний рік, коли діти підуть до школи. Далі ми говоримо, якщо будуть ускладнення епідситуації, якщо буде зростання кількості випадків і по адаптивному карантину країна перейде в жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки, будуть працювати тільки ті школи в цей період часу, в яких більше 80% педагогів вакциновано проти ковід в цьому конкретному закладі. На Дніпропетровщині ковід-щеплення зробили вже понад 35% освітян. Переважна більшість вакцинувалися двома дозами. Про це під час прес-конференції розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Вікторія Кулик. На сьогодні у нас майже 37 тисяч із 103 тисяч працівників освіти, які мають право на щеплення, вже отримали щеплення. І близько 80% із них завершили щеплення, отримали дві дози. Я сподіваюся і впевнена, що вони будуть більш активно тут до 1 вересня вакцинуватись. Тим більше, що кожного дня ці показники ростуть. Зошити, ручки з олівцями, рюкзаки та урочисте вбрання. За лічені дні 1 вересня, а отже школярі та їхні батьки готуються до школи. Як заощадити на шкільному спорядженні, де краще купувати та скільки коштує зібрати учня у 2021-му, знає наша Лада Донець. Фломастери, кольоровий картон і папір. Зошити. Вже п'ятий рік поспіль збори Тимура до школи – це важлива подія для родини Балюре. Шукати шкільне спорядження для сина Ірина почала ще на початку літа. Каже, тоді ціни нижчі. Найбільше ми купуємо він через інтернет, це онлайн-магазини. Також в наших містах, торговельних центрах. По-перше, ми вибираємо по якості і вже дивимося, щоб було це якість і ціна за доступною ціною. Яка буде сума в чеку, залежить від якості та бренду, кажуть продавці. Проте ціна на один і той же товар коливається в різних місцях. Наприклад, щоденник у твердій палітурці на ринку в середньому коштує 60 гривень, в інтернет-магазинах – 50. Пенал зі шкільним приладдям на ринку обійдеться у 500 гривень, онлайн – десь за 250. Зошит на 12 аркушів на ринку по 4,50, в інтернеті по 3,50. Зошит на 18 аркушів – 5,50 і 4 гривні відповідно. Обкладинки на зошити – від 12 і 16 гривень. Канцелярія для Тимура п'ятикласника обійшлася приблизно у 1000 гривень. Купували все онлайн, розказує матір. На ринку усе б це коштувало майже вдвічі більше. Ось дівчинка в мене скуплялася, вона на двойнят скупилася, от у неї вийшло 3,750.
Ну, вона брала все саме хорошого качества. Якщо брати онлайн, економія суттєва, каже мама п'ятикласника. В інтернет-магазинах часто пропонують знижки. Ще дуже вигідно об'єднуватись з іншими батьками та купувати шкільне приладдя за оптовими цінами. Дуже багато ми купуємо зі знижками, навіть рюкзак ми вибрали зі знижкою. Він коштує 1000 гривень, це з пеналом. У нас в магазинах дорожчі рюкзаки. Також на різних сайтах англійських, американських ми оце він звідти замовляємо і виходить дешевше, ніж у наших магазинах. Після відміни шкільної форми, яка виходила в копійчину, тепер найбільше б'ють по кишені рюкзаки, зізнаються батьки школярів. 1800 отакий, ага. 1400. А оці менші, маленькі? 900-950. Проте на ранець грошей не шкодують, адже якісний може прослужити не один рік. Я його вибрав за кольором і за дизайном. Обирали ми також за якістю, також дивилися, щоб це була ортопедична спинка і обов'язково світовідбивач. Зібрати Тимура до школи обійшлося родині в 7 тисяч гривень. Кросівки, туфлі, шкільний одяг, спортивний одяг. Також ми купили дві сорочки і джинси. Щоб заощадити, експерти радять брати вживані речі. А увесь святковий одяг може замінити вишиванка. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині суд позбавив російську мову статусу регіональної. Дніпропетровський окружний адміністративний суд скасував рішення обласної ради від 2012 року. Феміда визнала, що раніше прийняте рішення про підтримку мовної політики в Україні суперечить законодавству про державну мову. Судове рішення набере чинності за 30 днів, якщо за цей час його не оскаржать. Так і повинно бути. Наша мова українська. Російську можна розмовляти де хочеш, але офіційний статус повинен бути український, тому що це наша рідна мова. Я взагалі-то сама розмовляю російською, і мені це дуже зручно. І я б дуже не хотіла би, щоб мені хтось забороняв розмовляти цією мовою, яку мені зручно розмовляти. Але я поважаю українську мову, поважаю націоналізм. Я проти. А чого? Можете обґрунтувати? Ну, я взагалі русскоговорящий чоловік, хоча я родився тут. Ну, українську розумію, і вона мені подобається. Смотрю фільми, передачі, дуже замечательно. Ми живемо в Україні, тому державна мова українська. А спілкуватись в побуті кожен має право тою мовою, якою він вважає за потрібне. Затримали по гарячих слідах. Патрульні Дніпра спіймали ймовірного крадія. Мешканці житлового масиву Тополя помітили, як в одному із дворів невідомий зламує припарковані авто та викрадає з них речі. Поліціянти, які прибули на виклик, затримали підозрілого чоловіка поблизу гаражів. При обшуці в нього виявили інструменти для демонтування замків, а неподалік знайшли і ймовірно викрадене майно – кілька акумуляторів. Крадія доставили до відділку поліції. Наразі обставини події з'ясовують слідчі. В Дніпрі розчистять річку Гнилокіш. Це дозволить мінімізувати підтоплення на території АНД району, наголошують у департаменті благоустрою міськради. Загалом до кінця 2021-го планують розчистити 6 кілометрів русла. Наразі роботи тривають на перехресті вулиць Саперної та Смарагдової. Почали зі спилу аварійних дерев. Як працюють комунальники, бачили наші кореспонденти. Колись у річці Гнилокіш водилися качки, а тепер вони тут рідкість, згадують місцеві. Наразі в канаві лише бруд та сміття. Зі стільки було уток. Я вам передати не можу. Один раз ми насчитали 42 штуки. Утки, весною утята. Ми завжди їх з внуком кормили. Зараз немає уток. З кожного двора труба виведена каналізація в канаву. І всі відходи, все йде туди. Люди, щоб визвати бочку, щоб заплатити гроші, вони просто-напросто все спускають, сливають в канаву. Валентина і Олег з Малку мешкають поблизу Гнилокішу. Кажуть, живуть як на болоті. Нещодавно на вулиці Богдана Хмельницького прорвало колектор. І всі ці нечистоти стікають до них. А сморід стоїть такий, що неможливо дихати. Ну, вже неділі дві. Воняє так, колектор прорвало, сюди всю воду пустили з колектора, справді, з Богдана Хмельницького. Или откуда там, я не знаю, може бути, з других. В домі знаходитися невозможно. Санстанції нету. А тепер куди? В екологію обращатися? Или куди? Куди не обращаємося, ніхто
ответа не дает. Вы пойдите понюхайте, что делается. Комунальники Дніпра вже розпочали очищення та благоустрій річки Гнилокіш. Після того, як видалять аварійні дерева та покосять чагарники, почнуть розчищати і поглиблювати дно каналу. Це має відновити рух води, стверджують фахівці. Буде виконано роботи з розчищення, поглиблення самого каналу Гнилокіш та з відсипки відкосів, для того, щоб мати змогу його укріпити. Під час очищення каналу також працюватиме екологічна поліція. Виявлятиме мешканців, які скидають каналізаційні відходи в річку. Порушників обіцяють відключати від водопостачання та змусять заплатити штраф від 15 тисяч гривень. В момент розчистки ріки Гнилокіш ми будемо осматривати так називаємо випуски, оскільки порядка 20% жителів, які проживають в районі ріки Гнилокіш, осуществляють так називаємо зброси каналізації непосередньо в цю ріку. Либо зброс, либо по ночам вони перекачують насосами, тобто вигрібні ями в ріку. Комунальні служби розраховують розчистити 6 кілометрів Гнилокіш від Донецького шосе до того місця, де річка впадає в Дніпро. Роботи планують завершити до кінця 2021 року. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Врожайний рік. Таким вважається 2021 для пізніх культур – соняшника та кукурудзи. Зокрема, кукурудзою цьогоріч на Дніпропетровщині засіяно майже 300 тисяч гектарів. З них планують зібрати до 1,5 мільйона тонн зернової культури. Урожайність вищу за торішню очікують і в Україні. Прогноз – до 36 мільйонів тонн валового збору. Усе завдяки сприятливим метеорологічним умовам, акцентують аграрії. Наступний наш репортаж із кукурудзяних полів. Ну, на даному качану це 14, в погані годи вона може 12 закласти. Ну, а по цьому полі я дивився від 14 до 18 рядів. Ну, зерно нормальне, зараз фаза молочно-воскової стиглості, ще далеться. Ну, думаю, на кінець вересня буде готово. Василь Гурін, керівник фермерського господарства КСГ «Дніпро», очікує цьогоріч вдалий урожай кукурудзи. Розказує, через примхи погоди основна посівна кампанія припала на початок травня. Це вже були пізні строки. Однак згодом погода змінила гнів на милість і забезпечила для качанів достатньо вологи та умови для вдалого запилення. І основний момент – це період цвітіння, щоб не було температури вище 30 градусів Цельсія, тому що тоді проходить погане запилення. Те, що ну, було минулого року, це була одна із причин недобору високого, ну, високого недобору врожаю. Ну, цього року були сприятливі умови, так що, думаю, буде врожай добрий. Кукурудза просто на сьогоднішній дуже в гарному стані. Висота кукурудзи, я не пам'ятаю, за останні 10 років, щоб вона вище 3 метрів була, ну, до 2,5, 2,60, 2,70. В цьому році 3,5 метра. Тобто облистяність неймовірна, висота, прогнози хороші. У 2020-му через несприятливу погоду Василь Гурін збирав із центнера всього понад 2 тонни кукурудзи. Цьогоріч планує зібрати в засіки втричі більше. Хороші роки, маса тисячі може бути і 400 грам, поганий 200 грам. Це маса тисячі насінин. Це показники, можна сказати, в 2 рази. Ну, різниця. Оце може в 2 рази і врожайність тільки за маси тисячі. Якщо буде добрий налив, то я думаю, це поле тон 7 воно нам дасть. В Інституті зернових культур Національної академії наук України наголошують, стан посівів кукурудзи в області неоднозначний. Зокрема, на півдні регіону через поверхневу кореневу систему та дефіцит вологи зерно дозріває повільно. А от в центрі, на заході та півночі для біологічної стиглості кукурудзи всього вдосталь. На сьогоднішній день я хочу сказати, що більшість районів, тобто стан посівів в більшості районів задовільний. І тільки критичний на півдні, де у нас запаси в метровому шарі 30, 32, 35 міліметрів. А треба, щоб були на сьогоднішній день по середнім багаторічям 63. Тобто випаралось більше, ніж потрібно, щоб знаходилося. А от якраз центральна частина і північна області, там запаси вологи дуже гарні, навіть більше, ніж багаторічні, тому там все добре. Тому в середньому, я думаю, що буде урожай по області дуже гарно. Цьогоріч на Дніпропетровщині під кукурудзою майже 300 тисяч гектарів. Середня очікувана врожайність з гектара до 5 тонн. В Україні
Україні загальна посівна площа кукурудзи понад 5 мільйонів. Тож валовий збір головної експортної культури перевищить показник рекордного 2019 року і складе десь 35-36 мільйонів тонн. Так оцінюють майбутній урожай кукурудзи вчені Інституту зернових культур. За радянських часів, 1985 році, рекордний урожай всього Радянського Союзу, валовий збір був 16 мільйонів тонн. Україна зараз збирає в 2,5 рази десь більше, чим колись Радянський Союз, всі республіки разом. Тому у нас є перспективи. Тобто поки що навіть глобальне потепління на цю культуру якби впливає, ну не так суттєво. Тому є перспективи і подальшого зростання урожайності. В Українській зерновій асоціації також акцентують, цьогоріч метеорологічні умови дають надію на гарний врожай кукурудзи по всій країні. Тож можна припустити, прибутковість фермерів теж покращиться. Однак остаточно про врожай 2021 можна буде казати лише тоді, коли його зберуть. Адже мінлива фортуна може внести свої корективи будь-якої миті, зазначають аграрії. Валентина Максимович, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Дика природа, декілька годинні засідки, дичина на горизонті. Полювання – нелегка справа. І для того, щоб стати профі, кажуть мисливці, треба сидіти і за книгами, і в кущах не один вечір. Журналісти «Відкритого» знайшли досвідченого звіролова, який згодився показати, як полюють на пернату дичину. Роман Станіславович, якщо говорити мовою мисливців, стріляний птах. Він єгер. У мисливській справі вже чверть століття. Веде облік дичини та слідкує за іншими звіроловами. Запевняє, без документів жоден мисливець на полювання не виходить. Зараз я вам покажу, які документи повинен мати при собі охотник. Оце є посвідчення мисливця. Воно як паспорт. До нього йде щорічна картка добутої дичини, яка заповняється самим охотником. Йдемо на качку. Єгер покаже нам класичне полювання на неї. Давайте поїхали. Просуваємося самарськими плавнями, що в селі Новоселівка. Усе це мисливські угіддя. Єгер каже, більш ніж половини століття тому тут заснували мисливсько-рибальську базу. Відтоді вона ніколи не порожня, але місця вистачає всім. Ті качок поки не видко. Взагалі дичина, каже мисливець, зараз надто полохлива. Тому і знайти її непросто. Вона майстерно маскується. Вона тут везде живе. Везде. Тут в кожному кусту вона є. Найперше шукаємо тихе містечко. Тепер наша задача поставити отаких манків, десь укромно заховатися і часов 5-6. Виманювати їх оттуда. Манки, якщо простими словами, це імітація качки. І без них, кажуть мисливці, улова може й не бути. Манки бувають різні. Дерев'яні, які повторюють силует птаха. А є манок, який імітує звуки. Отак. Отак от і ждеш. Заманити качку якомога ближче до себе і поцілити в неї – навичок недосвідчених, кажуть мисливці. Це трофей легкий. А справжні звіролови йдуть на полювання не задля цього. Мисливець її роздивиться, мисливець її там, понімаєте, це таке, взагалі, ритуал такий. Проте мисливці, окрім того, що полюють, ще й відновлюють фауну. Звіролови в цьому зацікавлені, адже полювання – доволі недешева забавка. За один сезон мисливець може витратити до 50 тисяч гривень. Мисливці – це найбільш такі екоактивісти, бо вони фактично слідкують за тим, щоб кількість диких тварин не тільки не зменшилась, а збільшувалась. І тому проводиться системна робота по боротьбі з браконьєрами, проводиться системна робота по випуску фазанів, диких кабанів, косуль, куріпок. Роман Станіславович каже, є мисливці, які виходять на полювання просто заради спілкування з природою. Головне не добути дичину, а головне – це процес добування її, тобто спілкування з природою, тобто знання повадок цієї дичі, знання мисливського фонду всього – це саме головне. А дич? М'ясо ми на базарі купимо. Дніпропетровська спілка мисливців і рибалок – найбільша в Україні. У регіоні зареєстровано понад 20 тисяч звіроловів. Мисливський сезон у регіоні триватиме до 28 лютого. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
хокейні пристрасті у Дніпрі. Вперше в історії міста на льодовій арені зібралися 23 хокеїстки із 5 клубів України. Вони готуються до чемпіонату світу. Хто представлятиме країну на міжнародних змаганнях, В'ячеслав Куліш знає. У хокеї кажуть, воротар – це півкоманди. До цього вже звикла 15-річна харків'янка Анна. На останньому рубежі у складі дорослої збірної України дівчина нещодавно. Юна спортсменка говорить, на тренуваннях важко, але водночас і цікаво. Нагрузки тяжелі, але весело дуже. І цікаво дуже. Льод хороший, мені все подобається. Я просто хочу грати в хокей, а все остальное вже просто для радості і продвіження. Поіграти теж хочеться. Хокейна воротарська амуніція важить до 17 кілограмів. Проте і вона не завжди захищає від шайби. Головне – знати, як правильно діяти на воротах, ділиться Анна. Стойка, поза краба, передвиження на щитках – саме основне, благодаря чому можна відбивати. А ось 14-річна Олександра зі столиці за своїм ігровим амплуа – захисниця. Для неї тренувальні збори у Дніпрі – це дебют у національній хокейній збірні. Дівчина вже призвичаїлася в новому колективі. Втім, зізнається, коли запросили до збірної, спочатку не повірила. Прийняли добре, дівчатки, тепло дуже. Нинішній кістяк жіночої збірної з хокею – це сплав досвіду і юності. Серед старожилів команди – дніпрянка Тетяна. Досвідчена спортсменка розповідає, запрошення до збірної для кожної хокеїстки – це завжди велика мотивація. Для каждой спортсменки нашего города, для каждой хоккеистки это большое событие, потому что они имеют возможность не просто увидеть, как тренируется сборная, но и мотивироваться от этих игроков и понимать, что ты можешь этого достигнуть, придя в хоккей, начиная с начала и дойти до сборной. Сподівається на молодих гравчинь і головний тренер жіночої хокейної збірної Євген Аліпов. Каже, дівчата – майбутнє українського хокею. Мы очень много привлекли девочек до 18 лет, то есть мы очень сильно омолодили состав команды. Пришли молодые девочки, мы хотим их, на них посмотреть, мы хотим их научить. Надеемся, что эти девочки в будущем, в ближайшем, будут костяком команды и поведут нашу сборную перед победой. Наразі тренування на льодовій арені Дніпра двічі на день. Після літніх канікул важливо відновити фізичну форму та напрацювати нові ігрові зв'язки, каже тренер. Основна задача – це підвищити фізичну і технічну сторону дівчат. Тобто в основному працюємо над технікою катання, володіння шайбою, броски поворотом, передачі. Тренувальний збір у Дніпрі триватиме до 29 серпня. Це етап підготовки української команди до чемпіонату світу із жіночого хокею. Місце і час проведення ще визначають. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Бажаю вам гарного настрою та затишного вечора. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.